Привіт, дорогі друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал. Я коротко нагадаю, що це друга частина мого інтерв'ю з Юлією. Юля – це чудова дівчина Сумської області. І під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона була зі своєю матусею в селищі. Пізніше зеленим коридором змогла вибратися із окупації в Полтаву, Тернопіль, Варшаву, в кінцевому рахунку потрапити до Японії. Потрапивши в Японію, вона змогла знайти роботу, а також стати співзасновницею неурядової громадської організації Stand with Ukraine і таким чином продовжувати допомагати українцям. І я дуже надіюсь, що ця історія комусь стане в пригоді, когось надихне, підтримує цей непростий для кожного з нас час. Ну і сюди, в Японію, ми приїхали буквально теж з двома рюкзаками одягу. Багато що лишили просто в Польщі, те, що теплі речі, там куртка тепла, там ботинки. Ми не везли з собою, тому що сенсу немає. Ну і так приїхали сюди. Які твої враження? Ти до цього була в Японії, да, приїхала з... Та, ну, насправді, коли ми перетнули кордон з Польщею, вже відчувалося такий, типу, ага, ти перетнув і ти відчуваєш, що, типу, все, вже якось ти себе більш спокійно відчуваєш, що згори не прилетить. Вже все рівно таке якесь відчуття трошки безпеки з'явилося. Ну, і в Польщі дуже файно зустріли, там дуже багато зупинок було, ми автобусом їхали. Багато вже зупинок було, люди намагалися допомогти, нагодувати, там якісь бутерброди давали, сім-карти давали, тому що ти приїжджаєш, ти в тебе голова взагалі не усвідомлює, що тобі. І не паче, ми в неділю приїхали, коли все зачинено, всі магазини. От, а нам ще господар, ну, там, де ми зупинялися, що він влаштував, то нам ще якісь продукти купив, бо він знав, що ми приїдемо, і всі магазини закриті, ми не зможемо нічого собі поїсти купити. То він нам трошки там щось купив, якісь бутерброди, щоб до понеділка дотягнути. А сюди приїхали ми теж, ми приїхали в корону. Того ми провели десь 6 годин в аеропорту. А, це ще якраз ще ж корона була, да? Так, дуже великі були лінії, черги на проходження контролю і паспортного. Потім просто лабіринти були, треба було тест обов'язково зробити. Після того тесту все рівно 2 тижні на карантині треба було сидіти. Потім штампи збирати, що в тебе все добре із документами, і в тебе є всі сертифікати, всі прививки, вакцинації, типу, все є. Тобто ми провели в аеропорту це ходіння туди-сюди десь 6 годин. От. А потім ми приїхали до брата. Перше, що і все ми приїхали, якраз в Японії почався цей сезон землетрусів. Я так спостерігаю, що навесні у них, ну, збільшення, вони зрозуміло протягом року постійно, але навесні якось їх збільшиться кількість. Та, до речі, все. О, все. Та, нормально. Навесні збільшилося, і я така сижу, і мене трусить. Я думаю, потім я друзям одразу пишу, кажу: типу, а ви знаєте, яка різниця між землетрусом і щоб бомба впала? Вони кажуть, яка? Кажу, ну при землетрусі немає звуку, що щось впало. От. По первах, ну, Японія класна, все добре, але ти шарахався від всіх звуків. Такий стрес. Ну, в Україні, коли ми сиділи от в окупації, да, можна так назвати, а після того, як ти чуєш 2-3 години колони танків їдуть, ти вже, в тебе цей гул в голові, і це ще були такі вітри сильні, що там дерева шуміли, там якась кліонка, там ще щось. І мене навіть мама питає: так, це танк чи вітер? Каже: ні-ні-ні, це вітер. Тобто ці вже звуки настільки осіли в голові, що ти вже не відрізняєш. І ти починаєш порівнювати, да, там пожежна машина, це як сирена звучить, реально, типу, в тебе там підкидає, дьоргає.
там фейерверки в оці, коли сам вистріл фейерверку, він такий глухий, і це точ-в-точ, як вистріл з танку. От, ти вже відчуваєш, що ти знаходиш типу подібності, те, чого ти раніше не знав і не розбирався. Ти от зараз ти не можеш видалити це все з спогадів. Я і зараз, коли дивлюся на фейерверки, воно гарно, воно мені подобається, фейерверки, але звук дуже такий не подобається. Так, і мені шкода, от військових взагалі дуже шкода, що вони чують оці звуки. І скільки я там посиділа, да, і в мене не було настільки масштабного, як там Маріуполь, там інші міста, да, але все рівно воно осіло в голові. Це, можливо, не було так настільки там масштабно, як під Києвом, там ще десь, але в Чернігові, але все рівно воно осідає в тебе в голові. Ти хоча б раз його почув, і все, там вистріли з автомата, вистріли з танку, там ще якісь. Ну, я не знаю, скільки має років пройти, щоб ти там забувся, да? Воно сідає. І ти сюди приїжджаєш, в Японію. Японія класна, я приїхала якраз на цвітіння сакури. Ну так, да, це ж якраз березень, так. Так, якраз було так і погода, але ж кажу, ми сюди приїхали, майже нічого немає. Мені дружина брата речі давала, потім... ми коли тільки приїхали, не було налагодженої якоїсь допомоги. Ми не знали, що буде тут якась фінансова допомога. Тобто ми не їхали, ми не знали, що тут чимось будуть допомагати. Ми їхали чисто, тому що брат тут був, і ми мали місце, де переночувати, да? де лишитися. От, в мене були якісь заощадження, в мами були якісь заощадження, і хоча б на кілька місяців ми мали, ну, тим паче брат підтримував. Тобто в нас хоча б ми разом, да, і була якась впевненість, що мали час щось придумати, кудись щось надумати. От, але потім уже, мабуть, з травня, до травня, ну там квітень-травень почалося це Nippon Foundation, вони почали оголошувати, що буде якась допомога, вони збирали заявки і, по-моєму, перші виплати вже в липні були, щось таке. І потім теж квартири почали допомагати з житлом. Тобто ми коли їхали, ми не знали, що тут нам хтось щось буде, держава допомагати, що... Ми просто їхали хоча б не чути сирени, тому що спати по 4 години абсолютно неприкольно. У мене сестра двоюрідна з дитиною, вона під Києвом живе. Вони ночували на парковках, там якісь чоловіки уступали місце в машині, щоб дитина могла поспати. Тобто в дитини немає дитинства, та, немає там в дитячий садок не ходить через бомбошки. Тобто тяжко було, дуже тяжко виїжджати. І зараз тяжко, що не можна вільно побачити свою родину. Хоча в Японії безпечно, все добре, знайшла роботу, благо, маю якусь впевненість. Після того, як знайшла роботу, трошки себе краще почала почувати. Як тобі взагалі вдалося, ну, так от, оф, роботу? Бо я знаю, що знайти роботу в Японії, ну, це такий, якби, такий челендж, бо я пробував, ну, оце, звісно. Це без знання японської, ну, якби. Прямо це був довгий шлях. Я коли сюди приїхала, я продовжувала працювати на своїй минулій роботі. В Україні, так як в мене віддалена робота, я мала змогу, але ж це 7 годин різниця. І плюс до того, коли ми сюди приїхали, це дуже багато документів, які оформлювати, скрізь подаватися, якісь заходи, на які треба сходити. Тобто це багато роботи. Тобто прокидаєшся рано вранці, там 8 на 9 кудись вже треба йти, 7-8 година треба прокинутися. І лягала я спати о 2-3 ночі через роботу, тому що я менеджер, мені треба перевірити роботу за моїми колегами, за моєю командою і відправити проект. Тобто вони
впродовж дня роблять цей проект, я допомагаю, перевіряю, потім я сумую все це в кінці дня і відправляю. І перед відправкою мені треба теж перевірити. Тобто через різницю в часі я просто, у мене був отакий день. Я прокидаюся 7-8, я лягаю 2-3 ночі. Це дуже виснажливо. І мені трапилася така програма по IT навчанню, програмуванню в Японії, безкоштовна програма для евакуйованих українців на 10 тижнів. Я долучилася, тому що я знала, що в Японії знайти роботу без знання мови тяжко, але в IT-індустрії з англійською мовою є якісь можливості. Тому я долучилась до цієї програми, я пройшла цю програму. Це якась організація, да? Ну, організувала цю програму? Чи державна? Ну, це якраз, це якраз наша організація і японські компанії. Це якраз Stand with Ukraine Japan, плюс японські компанії, які фінансово допомагали, і плюс це якраз ця буткемп, це школа програмування Левагон. Вони якраз там, де я навчалася. От. Ну і почала шукати роботу в IT. Я і резюме сама відправляла, і в LinkedIn, і на всякі заходи ходила, там, де якісь організації влаштовували по допомога пошуку роботи. І подалася відповідно в Hello Work. Hello Work знайшов мені кілька компаній. В одну компанію я подавалася, якось не склалося. Мене місяць розглядали, казали, та-та-та, ми там шукаємо місце для тебе, але якось не склалося. Поясню для глядачів. Hello Work – це якби служба зайнятості в Японії. Так? Можна так сказати. От, подалася в Hello Work, вони мені запропонували працювати в дитячому садочку виховником, тому що англійську, щоб дітки практикували. І ще мені запропонували якраз вакансію в моїй теперішній компанії. Я подалась на обидві, але в цій компанії там довше розглядали, тому я почала працювати в садочку, бо я не могла без роботи. Я вже вила, тому що вже кілька місяців без роботи, а для мене це незвично, я не звикла. Тому що я почала працювати ще з університетської. Вже розрахувалася, да, і виходить, що було без роботи. Старої роботи я мала розрахуватися, тому що ця школа програмування – це з 9 до 6. Кожного дня ходити, тобто я не могла поєднувати. І це 10 тижнів, тобто в мене виходу ніякого не було. 10 тижнів, це скільки? Майже скільки? 3 місяці, не? Так, це 3 місяці. От. Тому в мене іншої можливості, або розраховуєшся, а знайти іншу роботу, ну, щоб вижити, я не знаю, ну, ти не знаєш, допомога є, але ти не впевнений в ній, ти не знаєш, коли вона закінчиться. Ти не знаєш, що тобі далі робити, як з будинком. Будинок давали тільки на рік, і говорять, що типу, да, можливо, на майбутній рік ми продовжимо. Але ж ти не впевнений. Ну, ти, ну, тебе немає впевненості в завтрашньому дні. В тебе вдома розстріли, новини про розстріли і про бомбьошки, і про все. Ти, тебе немає. Хоча б робота – це хоча б одне, яке може тебе стабілізувати, хоча б в тебе є впевненість в доходах. Коли я після IT-буткемпу не мала роботи... Ця програма, вона програмування, ось ця освітня програма програмування, вона ось безкоштовна, да, чи? Та, вона була безкоштовна для евакуйованих. Якраз просто японські компанії, вони робили стипендію під людину, і ця людина могла долучатися. Ну, я знаю, чи включно зі мною, чи 2 чи 3 людини пройшли цю програму. Тому що на програму відбір, тобто з тобою спілкувалися, тобі тест проводили, просто відеоінтерв'ю з тобою було. Тобто це англійською мовою, не кожного. Так, це англійською мовою. Не кожного могли брати, бо в когось недостатній рівень англійської, хтось для програмування комусь дуже тяжко, ну, не може.
От, тому, типу, не кожного брали. От, мені пощастило, я втрапила, я закінчила зараз. Я навіть на нинішній роботі я використовую ці знання, які я здобула. Тобто вони не є лишніми. А ти, виходить, як з нуля, ну, якби почала вчити цю програмування, чи в тебе вже був якийсь трошки basis? Було. Трошки було, ну, тобто вже трошки було. Ти якби почала вчитись, вже знаючи, якби, да, що я, як воно працює. Ну, о, по-перше, це ніхто ж не відміняє школу. Ні, ну там, да. Там, де та Паскаль. От, але за період навчання в університеті я навчалася на психолога. Але за період навчання в університеті ми з подругою знайшли Java-програмування, основи Java-програмування, ага, курси. І ми туди пішли, ну, просто для ознайомлення. Тому, типу, психолог якийсь базис. І знанням Java-програмування. Непогано. Ой, там в мене ще дипломів купа. У мене, я магістр психології. Я закінчила училище плодочівник, кухар, продавець продовольчих товарів. У мене є сертифікація молодша медична сестра по догляду за хворими. Тепер я знаю веб-програмування. От. І зараз я оператор кораблів. Ось так. Так. Ну, все в житті пригодиться. Ну, життя таке, де і в готелі колись працювала, і кухарем працювала, і в університеті працювала, і в аутсорсинговій компанії працювала, і менеджером. Тобто життя було таке, ну, гроші були потрібні, розвивалася, щось вчила, якось пробивалася. Ну, так, таке життя. Тобто все треба вміти. І при цьому всьому ще якби вдалося тут в Японії як долучитися до заснування, як це, молодіжна, да, чи NGO організація, це не урядова громадська організація, да, чи як вона тут в Японії це називається? Це NPO, називається Stand with Ukraine Japan. Вона створилася в 2022-му, на початку повномасштабного. Тобто українці, які були тут, вони почали проводити демонстрації, почали щось робити, і вони вирішили утворити організацію. Почали проводити, і зараз проводяться, так? Так, да? Ми вже кожного тижня, да, з 2022-го кожного тижня проводимо демонстрації, на них маємо донейшн бокси, в які ми welcome donate, і багато людей, і іноземці, багато приходять. От там з М'янми приходить, там дівчина каже: о, ми вас там розуміємо, тримайтеся. Багато людей там, хто з Гонконгу, тобто з якимись схожими ситуаціями, да, в яких країна бореться там уже довготривалий час, вони приходять, вони просто там обіймають, просто говорять слова підтримки, іноді донатять свої кошти, тобто там якісь канадські долари або, ну, тобто, валюту своєї країни, бо в них немає, ну, там, все на картці, та? А вони розраховуються карткою, у них немає єн, тому вони кидають свої кошти своєї країни, ну, хоч що-небудь, та? От, ну, взагалі, типу, підтримка. Зараз, звісно, трошки вже спадає, всі стомлюються, але, я не знаю, типу, розумію, що світ стомлюється, але мені здається, що українці більш стомилися і все рівно потребують підтримки. От. Але так, не зупиняємося, продовжуємо. І ця організація, вона в 2022-му створена. Так, да, от ти можеш колегами трішки детальніше, ну, цей момент розповісти? Бо я знаю, щоб створити тут організацію в Японії, ну, там багато потрібно різної документації, там і ці японці, вони перевіряють, що за організація, щоб там був капітал у цієї організації. Ну, звичайно, це якби не урядова організація, це не бізнес, але все одно, якби такий, це займає деякий процес, щоб заснувати організацію. Як взагалі вам вдалося? І, ну, ну, я не була присутня, коли прямо офіційно оформили цю організацію, тому деталі я не можу розказати. От, але та, ну, це зусиллями не однієї людини. Ну, тобто нас група людей, деякі
ну, типу, у кожного своя відповідальність. Да? Ми робимо івенти. Я долучилася, як я долучилася до організації? Коли я приїхала, я відсиділа в карантині 2 тижні, а потім мені брат говорить: о, типу, там є організація, яка робить івент. Там по збору коштів шукають волонтерів, щоб там постояли десь там. Тому що на кожному івенті там хтось має на продажі постояти, хтось там на їжі, хтось має там виставка якась, треба постояти, там ще щось, ну, будь-яка людська допомога, там все розкласти, все зібрати. Ну, це ж, коли організовуєш будь-який захід, це дуже кропітка робота, типу, ну, треба волонтери. Каже, не хочеш прийти? Кажу, ну, давай, а що мені сидіти? Типу, треба щось робити, хоча далеко від дому, але ну, хоч якось допоможу, да? Я прийшла, на один івент прийшла, потім там розказали, що ще, ну, ось чат, де ми робимо івенти, хочеш, долучайся. Додалась в чат, тут ще один захід. Ну, давай ще сюди прийду. Ну, почала ходити на заходи, там, готувати, ну, так як кажу, кулінарію знаю. Почала готувати. Почала готувати на деякі заходи, на деяких просто до продажу долучалася, там розкласти, там продавати, там ще щось. От, вони говорять, не хочеш долучитися до організації? Кажу, ну давайте, чого ні. Отак і долучилася, і зараз продовжую щось робити. Ну, тобто, отримуєш якесь трошки хоча б заспокоєння, що от далеко від дому, але ти маєш змогу якось допомогти. І я розумію, що типу в Україні я би не змогла цього зробити. Типу, я рада, що я зараз в Японії і маю можливість якось допомагати. Я маю можливість щось робити, тому що я знаю, що в Україні я б не змогла. Ну, я б щось робила. Типу, щось інше я б робила. Але от такої можливості, що я зараз роблю, в мене б не було. От. А оформлення, да, це непросте, але тим не менш ми розуміємо, на що ми це робимо. Тобто, наша, ну, в Японії кілька організацій, які допомагають українцям. От. Деякі вони спрямовані на допомогу українцям в Японії, а деякі там на просто на створення якихось заходів по трошки там тим, хто тут знаходиться. Деякі, не знаю, там відправка якихось речей, деяких там навчання, тобто в кожного своя ціль. У нас ціль – допомога саме Україні. Тобто в нас всі кошти йдуть в Україну, ми співпрацюємо з конкретними волонтерами, тобто, ну, всі знають там Стерненка, Притулу, всі туди відправляють, як тільки щось трапляється, зрозуміло, що всі туди відправляють. Але ж всі ми розуміємо, що відправляється це Стерненку Притулі, вони закупають, потім їм приходять інвойси від локальних організацій, а потім це відправляється на локальну організацію. Тобто це проходить час. Тому ми шукаємо конкретні волонтерські організації в локальних місцях, які якнайшвидше можуть допомогти людям. І вони, відповідно, відправляють нам те, що їм потрібно, інвойс, що їм потрібно, і ми відправляємо кошти, щоб вони закупили медицину, гуманітарку, якусь їжу. Тому що на прикордонні там дуже страждають, в них та елементарного в них немає. Типу, коли світло, до прикладу, у мене в будинку в Україні, коли світла немає, в тебе немає нічого, ні води, ні світла, ні тепла, нічого. Тобто Кайро іноді відправляємо. Тобто, ну, таке. Все треба. І Кайро, чим довше він знайде. Це що таке Кайро? Кайро – це грілки. Оці японські хімічні грілки для рук або приклеюватися. Типу, це щоб... зимовий час, так? Так. От. Тобто, все воно треба, і воно, ну, до прикладу, Кайро, да? Нараз, да? Ну, так, да, це якби одноразові. Ну, зараз, верніше, є і не одноразові, є багаторазові, але, мабуть, коштують по-іншому. А у мене подруга робила багаторазові хімічні грілки в Україні. От, вона, коли зима була,
Вона збирала кошти, ну, я також свої кошти відправляла її. От, вона робила сама вдома, закупала реагенти. От, ці хімічні грілки, ти заливаєш рідину в пакетики, запаковуєш їх. От, потім їх, типу, трясеш, воно, типу, нагрівається, а потім затвердіває, і знову треба закип'ятити його, і воно знову, типу, оновлюється. От, тобто вона сама робила, а потім військовим відправляла. Ну, типу, вона допомагала військовим, щоб вони не мерзли, тому що всі ми розуміємо, що там не весело, там дуже не весело. В мене там теж є рідні, близькі. От таким чином робимо все, можемо, все, що можемо. Я чув, що в тебе тато ж так зараз. Та, в мене наразі є тато, будує оборонні споруди. Ага, будує оборонні споруди. Чи в нього, я пам'ятаю, робили збір теж для нього, чи достатньо було зібрано? Я збирала кошти, збирала на амуніцію, тому що в мене тато вже довготривалий час не працює через стан здоров'я. От, фізично я не маю коштів, щоб прям все закупити, тому що в тебе нічого, ну, коли ти не готувався йти, та в тебе нічого немає. Навіть елементарних речей. Йому потрібно дуже багато медикаментів з собою мати через здоров'я. Потрібно елементарні речі, там одяг, рюкзак, тобто, найелементарніше, якого, ну, тобто, ти не закупав раніше, да? Зараз такі умови, що в тебе немає там вільного доступу там до душу, да, коли ти до пральної машини, коли там ти взяв там три речі, да, ти поносив, поправ, знову їх можеш вдягати. Немає такого доступу. Там шкарпетки ті ж самі елементарні, да, ти не можеш кожного дня їх прати. Ну, да. Ну, немає можливості, тобто ці воно здається там невелике, да, там що там ці серветки, да, вологі. Хоча б якісь там гігієну провести. А якщо тобі на кожен день потрібна пачка серветок і в місяці 30 днів, 30 пачок серветок, і це тільки серветки, та? Ну, ти не можеш всього закупити самостійно. А якщо амуніція, то через те, що в тата проблеми з спиною, йому потрібно полегшене. Полегшене коштує дорожче, ніж звичайне. Звичайне можуть видати, але він не може фізично його носити, а захист потрібно. От, тому збирала, звісно, на такі, на великі масштабні. Ну, а решту, відповідно, самостійно якось докупляєш. Там елементарно теж. Там в тебе є плитоноска, на плитоноску треба якісь для магазинів, щоб покласти магазини, щоб покласти турнікети, щоб ще щось. Такі маленькі штучки теж треба там докупати, там ще щось. От, ти не це безкінечно. Ти ніколи не знаєш, що, от, до прикладу, потрібно купити там інструменти, да, на будування оборонних споруд. Теж це там елементарна пилка, там ще щось. Ну, потрібно це докупляти. Це безкінечне. У мене є пропозиція, можливо, ну, хтось з наших глядачів якби бажає підтримати, допомогти. Я думаю, може, ну, в описанні під цим відео розмістити якісь лінки, дані, от, що, ну, хтось може пожертвувати, підтримати якось тата, от, або організацію Stand With Ukraine, от, яка, по суті, допомагає, ну, теж з коштами в Україні волонтерам. Так? Як така ну, ідея? Ми можемо.
Так, ми можемо Stand with Ukraine Japan дати всі контакти, наші соціальні мережі. У нас офіційний банківський рахунок. Тобто ми звітуємося перед державою відповідно, бо всі ці інвойси, чеки, ми маємо звітуватися. І плюс до того, ми постійно в соціальних мережах звітуємося, куди, що закупили, куди ці всі гроші витрачені і тому подібне. Бо якщо є в когось можливість, якщо не знають куди, типу перевірені, бо я знаю, що зараз тяжко. Да, да. Зараз донатиш зазвичай, да, донатиш зазвичай тим, хто кого знаєш, то так. Типу, якщо хтось не знає куди, то welcome, типу раді будь-яким донатам. Звітуємося і відправляємо конкретно локально. Тому що якщо десь щось трапляється, ми теж намагаємося знайти волонтерів там, щоб там терміново щось закупити, терміново допомогти. Розміщую тут всі лінки, всі дані організації, і я думаю, хто бажає з глядачів, то може зайти, подивитися. Я так розумію, на сайті там може ж і фотографії, відео, там, ну, ваших якби звітів, так. Тобто все є. Тобто, ну і звіти, і наші івенти, що ми робимо, і кавові івенти, і розказуємо про культуру України, і їжу готуємо українську, щоб поширити культуру. Ну, відповідно, типу, готуємо, продаємо, гроші збираємо, відправляємо. Типу, креативність треба проявляти вже в донатах якусь, тому що люди стомилися, і всі волонтери зрозуміють, всі волонтери знають, як зараз тяжко щось зробити. Ну так, да, да. Я думаю, івенти, ну тут Японія особливо, це дуже важливий момент, постійно проводити, нагадувати людям, тому що, ну, як би там не було, час іде, інші якісь проблеми навалюються, воно забувається. От, ну, якби я маю на увазі тут в середовищі японців, і їм постійно потрібно нагадувати, що, ну, знаєте, взагалі-то в Україні війна, знаєте, там люди гинуть, знаєте, там ще ось кожен день це відбувається. Тому, ну, це те, що ви робите, це взагалі, ну, великий респект. От. Ну, насправді вони. Ті, що старші люди, я тут я мала змогу бачити людей, які пережили Другу світову війну в Японії. Японці, да? Та мене запрошували з лекцією, ну не з лекцією, а така бесіда з японськими школярами. Мене запрошували в школу, де мене запитували про війну в Україні, і запрошували одну пані, якій було чи 5, чи десь близько 5 років, і вона пережила в Японії Другу світову війну, і вона трошки ділилася враженнями. Але більшість людей, і ще з одним чоловіком говорила, який теж був дитиною, але пережив війну в Токіо, і він розповідав, як тут було все винищено, розбомблено. Всі будинки, як ходили теж солдати і тому подібне. От, тобто це покоління, воно може зрозуміти, типу, що пережили українці. А те, що покоління зараз в Японії, вони співчувають, вони так. І благо, що вони не розуміють. Я нікому не бажаю, щоб мене зрозуміли. Типу, я не мрію про те, щоб мене зрозуміли. Я навпаки мрію про те, щоб ніхто нікому в житті не було такого досвіду, щоб ні в кого в житті не було такого досвіду, щоб вони не знали, що це таке. От. Але, ну, японці, вони до кінця не можуть зрозуміти, що це таке. Що це таке, коли ти їдеш по території, яка раніше там. Люди ходили, сміялися, там будинки стояли, а зараз ти їдеш, а там знаки всі зняті, розбомблено, розтрощено, все чорне. Типу, ти по телевізору бачиш те, що ти там, де ти ходив, там, де ти гуляв, а зараз просто, ну, такий, як ніби якийсь сон, да? Ти переживаєш якийсь невдалий, якийсь жахітливий сон.
Тому що ну не віриться, що от вчора воно було, а сьогодні вже немає. Там новини, да? Там сьогодні там загинула вся сім'я. Ну як? Вони прям вчора були, так? А зараз немає. Тобто вони не зрозуміють, бо це треба пережити, це треба побачити. І благо, що вони не розуміють, але насправді, ну, типу, вони. Люди стомлюються, люди стомилися від нашого негативу, але в нас, ми теж стомилися, але в нас це виходу ніякого немає. Ми не можемо просто там вимкнути телевізор і так і зробити вигляд, що все окей, да, да, що війни немає. Да. Я не можу просто сісти на літак і прямим літаком, там, ну окей, з пересадками, але це літаком, тільки літаком, прилетіти в Борислів. Да? Я не можу переїхати в Україну. Я не можу купити, ну я особисто, я знаю, що люди їздять в Україну, все, я не можу там через роботу, ще через якісь, але в дійсності я не знаю, що буде. Я куплю квиток, я приїду там до кордону, але я не знаю, що в цей момент буде в Україні. Чи матиму я змогу добратися до Сум, чи не матиму я змогу добратися до Сум. Типу, я знаю відчуття українців, які зараз в Україні, і я знаю, що типу, ну, можливо, є в них таке відчуття, що от люди, які евакуювалися, да, вони себе почувають в безпеці, їм тут круто, класно. Тяжко всім. Я знаю, що в Україні набагато тяжче, тому що небезпека в тебе скрізь літає, але коли ти виїхав, це не весело, абсолютно не весело. Да, ти в безпеці, але ти кожну секунду ти думками в Україні зі своїми близькими, ти переживаєш за своїх друзів, родичів. Да, часто ми дратуємо питаннями, як ти, але просто ти не знаєш, що ще спитати. Просто ти хочеш якось поговорити, але ти не знаєш, як тобі, тому що ти переживаєш якусь вину, тому що ти тут, а вони там. І ти не можеш нічого з цим зробити. І ти розумієш, що ти, якщо приїдеш туди, ну от, до прикладу, да, я зараз все кидаю роботу, їду в Україну і сиджу там. Що я зроблю? У мене не буде роботи, не буде за що їсти, я не зможу донатити, я не зможу робити івенти, на яких ми заробляємо кошти і хоча б якось типу, відправляємо кошти. Ну, ти намагаєшся щось робити. От. А в Україні я їх теж розумію, я спілкуюсь. Найкраще, що я чула, ну одне з найкращого, що я чула за цей період, я в Інстаграмі намагаюся постити, коли ми там щось робимо, там якийсь івент організували, демонстрація і тому подібне. То мені подруги писали, що типу, ой, дякую, що ти це робиш, бо в нас з'являється мотивація в наступному дні, що люди повиїжджали, але вони не зупиняються, щось роблять, і вони мотивують людей в Україні щось робити. Це одне з найкращих, що я чула за цей період, коли мені подруга говорить, дякую, типу, я прям, в мене з'явилася мотивація там жити, щось робити, донатити, там ще щось робити. Що на нашому прикладі вони бачать, що типу, люди не просто виїхали, а люди щось роблять. Типу, це не просто було там втеча, да? А вони типу, щось роблять для країни і допомагають якось фінансово, морально, розказують про все. Хоча це теж там нелегко. Мене на багатьох інтерв'ю просто до сліз доводили. От. Але на інтерв'ю я не можу не ходити, тому що це ще одне типу нагадування. Це морально важко. Морально важко повертатися в те, я ж кажу, це прям якийсь жахливий сон, який просто не скінчається. І не можна типу, просто вимкнути в себе в спогадах, що типу, все, усе там 24-го числа, все. До цього дня в мене нічого не було. Це так не працює. От. І це я не знаю, чи воно пройде за все життя, чи не пройде оці всі страждання і всі спогади. Тому що кожну історію моїх друзів, знайомих я переживаю як свою. Тому що ну,
там, я ж кажу, турок сидів в окупації, там, в підвалах, ти прям пишеш, типу, в тебе все добре, там, в тебе грошей вистачає, в тебе там їсти є, що. Типу, ти проживаєш, ти підтримуєш всіх, тому що робиш все максимально, що залежить від тебе. Ну, так і живемо. Підтримуємо один одного і сподіваємося на найшвидшу перемогу. Да. Гарні, гарні слова ти сказала, да? Так от і живемо, підтримуємо один одного і сподіваємося на найшвидшу перемогу. Угу. Прям цитата. Серйозно. Ну так. Тримаємося. А що робити? Типу, зараз вся Україна як одна велика сім'я. Тому що, ну, я коли евакуювалася, я це на своїй шкурі відчула, що дійсно велика сім'я, тому що ти коли, я ж кажу, я виїжджала з дому, це був телефон, лептоп, зарядки і якась ковтина і піжама, все, типу, і все, що на мені, все, більш нічого не було, дійсно більш нічого не було. Ну, якісь там ще документи в спішки вклала. Ну, зрозуміло, що там паспорти, там ще, ну, такого плану. От, ну, в мене і в мами рюкзак, все. Ми просто не знали, як, ну, деякі люди, вони виїжджали там з валізами, там ще з чимось, а ми просто не знали, як ми будемо добиратися, типу, з валізою, ну, куди ти підеш з валізою? Рюкзак на плечі і пішов, а валіза, хто його знає. Ну, да. Зібрали все, що лежало, і все. От. А далі люди почали допомагати, і їжею допомагали, і місцем не переночувати. Тому що чоловік один сказав, каже, я це тобі допомагаю, а у мене сім'я виїхала, то там десь хтось моїй доньці і дружині допомагає. Воно так і було. Типу, ти допомагав тому, в кого була можливість, а твоїй родині допомагали інші. Так і було. Ми коли... У подруги, я коли в Тернопільщині жила, ми жили, там не одна сім'я жила в одному будинку. Тобто вони допомагали там родичам, друзям. У нас чи три, чи чотири, іноді п'ять сімей жили в одному будинку. Типу, таким чином. І я коли сиділа в себе на Сумщині, у мене багато друзів писало. Ну, типу, навіть не тільки друзів, а просто знайомих. Кажуть, ти тільки виїде. Ти тільки вийде з Сумщини, а де жить ми тобі знайдемо. Тому що так намагалися допомагати. І зараз допомагають. І зараз тримаємося якось. Допомагаємо один одному. І в мене багато друзів зараз і волонтерять, і створили організацію. І в Україні створили організації волонтерські, де теж допомагають різні. Так. Дякую, Юля, що поділилася щиро. Ну, от, я думаю, ну, взагалі, ну, ти коли, як я на початку казав, поділилася коротко, от, просто про своє життя, да, мене це, ну, надихнуло. Я надію, що, послухавши, ну, твою розповідь, багато хто теж зможе надихнутися. Це буде якась така краплина надії, внутрішньої підтримки, от, що українці, не дивлячись ні на що, йдуть вперед, не здаються, от, вірять в перемогу, вірять в ЗСУ, дякуючи їм, да, ми теж продовжуємо рухатися далі. Скажи, можливо б ти хотіла б якісь ще на завершення сказати слова? Ой, правильно ти сказав, дякуємо ЗСУ. Це наші прям ангели-охоронці. Якби, ну, без них не було б нас. Типу, волонтери роблять велику роботу, але, типу, якби не було ЗСУ і не було цих хлопців, чоловіків, жінок, які допомагають, ну, які кожен день ризикують своїм життям. Дякуючи їм, зараз ми маємо те, що маємо. Маємо Україну, незахоплену Україну, і маємо багато живих людей, вільних людей.
От. А решті хочу сказати, продовжуйте робити, що робите, не забувайте донатити. Навіть, ну, дійсно, воно смішно звучить, кожна гривня береже життя, але воно дійсно так. Ваша кожна гривня, навіть там, не переживайте, що ви гривню скинете. Якщо тисяча людей скине по гривні, це вже буде тисяча гривень, і це багато чого варте. Тобто продовжуйте робити те, що робите. Я дійсно сподіваюся, що когось надихне історія моя така. От, комусь стане в пригоді, замотивує. Продовжуйте жити, радіте життю, не дивлячись ні на що. Воно тяжко, я знаю, що тяжко радіти життю, коли таке твориться. Але будемо по мірі можливості сумувати. А зараз потрібно щось робити, продовжувати боротися. От. Дякую всім за підтримку. Продовжуйте жити. Так, дякую, Юля. Слава, слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава. Дякую. Так, дякую.